Наскільки в нашому, можна сказати, вихованні і в рості і так далі. Тому що вона насправді з нами, напевно, більше була, ніж ти. Тому що мама була на роботі, а Нуся наша була господиня і наша нянька. І скільки їй не приходилося і гуси пасти, і що там, і корови пасти. Все, що завгодно. Я ж кажу, до нас нянчити ту першу чергу. Вона то розкаже, як то було. Тобто наш трактор і комбайн. І вдома, і на полі, і що найтяжча робота, п'єз розібрали, і нужно носити має, і то все, і бурак. А вона тачки наперед себе і повезла. І відколи від 5 літ робила. 5 літ мала 5 років, як вони на масці. 6 років, ну бачиш, 6, не 5, а 6. Ну 6. Так, ну то не буде згадувати, тому що не... Ну то я завжди була на свіжому повітрі. Так, ти була на свіжому повітрі. І тому що то відбилося на моєму... На цей, на цей, на цей. На цей. Бог молодець, правильно. Так що я... Я щиро дякую Богу, що я мала таку цьоцю. Була мені... Одночасно Люба каже, що я була її мамою, але цьоця Оля моя... Так само, от, в більшості, може, як я була в менших руках, була моя мама. Але от як мені прийшлося вчитися вже, далі закінчувати школу і далі вчитися в Львові, то була соця моєю мамою, а Вуйко був моїм татом. Ну так склалися обставини. І я, напевно, не напевно, а точно я щиро вдячна вам за вашу турботу, за вашу пораду мудру. Я би то мені було, то моє було. Так само і вам. Я хочу побажати міцного-міцного здоров'я, щоб у вас ніколи серце не боліло, а ваше серце бігало так, як ваші ноги. І ми були завжди усміхнені, радісні, задоволені. І ще прожили нам на радість багато років. Принаймні до ста. А далі дрібними. Ну, а випадків таких, ви кажете, ви корови пасли, я вас пасла, гуси пам'ятаю. Ми недавно собі ходили з Любою на гору і згадували тої осені. Я кажу, Люба, пам'ятаєш, ти не пам'ятаєш, я пасла ту гуси над Вінницею. Як гуси знялися, як полетіли над селом, а я плачу, де гуси полетіли і додому не прийдуть. І що мені бабця скаже? А мені було 6 років, що я там. Але я зайшла вниз, кажу до вас, бабці, та не плач, та вони там усіли на ковтику і задіта, я їх зараз прижену. І такі, так що було пригод різно багато всяких. Але, знаєте, були різновид життя. Я вдома була і у вас була. Цьоце каже, я буду з дітьми, ти ну ти собі відпочинь трохи через обід, бо ти до обіду коров пасла. А я з дітьми побуду. А цьоця прийшла зі школи на ліжко. А вони хай доколи мене бавляться. Ну, де діти будуть двоє бавитися коло сплячої мами. Та вони лізуть по ній далі. Я думаю, ну то як буде лазити? Та я їх забираю до себе, та й все. Та й далі бавлюся, Люба їсти не хотіла, і Мар'яна, вони такі їдаки були двоє. Думаю, як їх нагодувати, то сидіти, то я так. До одного на вухо пошептала, ага, а ти їдь, бо я тобі теж, я не розкажу тобі, як не будеш їсти. Ну я щось пригадую таке. Та так, собі не застував, пам'ятаєш, Маля, ти пам'ятаєш. А він питає, а що ти їй сказала? А що ти їй сказала? А я кажу, ну їж.